мене є русський корабель все, пес патрон. І от, собственно говоря, ще одна марочка з кораблем, вірніше, з мостом. А чому для вас було так важливо дістати ось саме цю марочку? Чому вона вам так сподобалась? Тому що є вже бажання їхати в свій Крим в кінці августа, середина сентября, помочити ножки в Чорномор'ї, поїсти вирабульку, з'їсти чучхилу і прямим рейсом, Хюндаєм, 6-7 годин в Київ.